ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Далі про таке. Черга в дитячу поліклініку в окупованій Феодосії з порушенням соціальної дистанції. Спасибо нашим братцям, Аксьонов, привіт! Військові злочини та порушення прав людини в окупованому Криму. Заява представника України при ООН. Не повинні бути акредитовані на заходах під егідою ООН в складі делегації Російської Федерації. Будівельна техніка, трактори та розриті траншеї поруч з заповідником. Місцеві проти. Поїхали за водою, побачили трактор, який копав траншеї під фундамент. 14 нових випадків коронавірусу зафіксовано в окупованому Криму за останню добу. Про це повідомив окупаційний заступник керівника Кримського управління Розпоживнагляду Дмитро Крутіков. 9 людей в Євпаторії – це 7 пацієнтів і 2 медпрацівника місцевої лікарні. Ще 2 захворівших – з Ялти. По одному випадку – в Феодосії, Красногвардійському та Красноперекопському районах. І ще один в Сімферополі – це приїжджий з Санкт-Петербурга. У Севастополі за добу один інфікований. Загальна кількість хворих в місті – 196 людей. Загалом в окупованому Криму зареєстровано 590 випадків захворювання на коронавірус. 9 случаев город Евпатория, это очаг в городской, Евпаторийской городской больнице, из них 7 пациентов и 2 сотрудника этой больницы. Натовп, люди без масок. Так виглядає черга в дитячу поліклініку в окупованій Феодосії. Перед дверима у медзаклад зібралося кілька десятків людей. Люди стоять в дитячу поліклініку. Парич родителей. Спасибо нашим врачам, Аксьонов, привет! Росія в окупованому Криму здійснює військові злочини та порушує права людини. Про це повідомив постійний представник України при ООН Юрій Клименко під час сесії Ради ООН з прав людини в Женеві. Зокрема, окупаційна влада переслідує кримчан за сфабрикованими звинуваченнями та незаконно призвала до лав своїх збройних сил понад 21 тисячу людей. Також постпред висловив протест проти виступу представника російської окупаційної влади, нібито від імені народу Криму. Делегація України підкреслює, що особи, які будь-яким чином заявляють, що представляють Крим, не повинні бути акредитовані на заходах під егідою ООН в складі делегації Російської Федерації чи будь-якої іншої делегації, а лише України та виключно на прохання української сторони. У зв'язку з цим, дозвольте мені чітко заявити, Крим – це Україна, і будь-які спроби узаконити її тимчасову окупацію, зокрема під виглядом гібридного формату засідань Ради з прав людини через пандемію COVID-19, повинні бути рішуче засуджені та не повторюватись у майбутньому. МОЗ буде ініціювати посилення контролю за дотриманням карантину через зростання випадків COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, багато порушень фіксують саме у транспорті та деяких супермаркетах. В Україні вже третій день поспіль фіксують антирекорд. За попередню добу виявили 921 новий випадок COVID-19. Загалом, з початку пандемії в Україні заразилося 34 984 людини. Сьогодні ми будемо ініціювати зі сторони Міністерства охорони здоров'я максимально жорсткий контроль щодо дотримання тими чи іншими закладами умов карантину. А саме, мова йде про
транспорт, в якому користуються люди, переїжджають, абсолютно не одягаючи маски, не користуються засобами захисту. Мова йде про деякі супермаркети, в яких перестали повністю дотримуватися соціальної дистанції, в яких не користуються масками. Ми вважаємо, що повинні жорсткі обмеження почати вводитися в певних регіонах в умовах адаптивного карантину. Коли я кажу про жорсткі обмеження, я насамперед говорю про обмеження роботи тих чи інших закладів, в тому числі, там, наприклад, ночних клубів. 25 червня в окупованому Криму відбудеться судове засідання у справі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джамілєва. Воно пройде в закритому режимі. Детальніше Суспільному розповів адвокат Микола Полозов. Що касається судді, то це судді Ісраїлова Венерова Бетовна. Она в настоящий момент является судьей армянского городского суда. Вместе с тем, по информации, которая содержится в базе данных миротворец, видно, что она преследуется в Украине по части 1 статьи 111 Криминального кодекса Украины по обвинению в государственной измене. То есть на момент оккупации она была судьей в Крыму, украинской судьей в Крыму, а затем перешла на сторону оккупации. Ну, таким образом, ну, совершенно очевидно, как будет проходить этот процесс, какое отношение у нее к Мустафе Джамилеву. Я думаю, что, безусловно, это будет все предвзято. Все это дело, безусловно, является политически мотивированным. И подбор судьи такой, ну, означает, что это надежный человек, который оправдает надежды российских властей на внесение обвинительного приговора. В окупованому Криму кримському татарину Руслану Бекірову вручили підозру. Окупаційне слідство звинувачує його у дачі неправдивих свідчень по справі Енвера Сейтосманова. В серпні минулого року, виступаючи у залі військового суду Ростова-на-Дону, Бекіров заявив, що на нього тиснули слідчі ФСБ, намагаючись зробити свідком обвинувачення. Проходило мероприятие по предъявлению обвинения, то есть вручалось постановление о привлечении в качестве обвиняемого. До этого момента Руслан был подозреваемым. В принципе, ничего не изменилось. Ему также вменяют часть 1 статьи 307 Уголовного кодекса и обвиняют его в том, что он якобы дал заведомо ложные показания, будучи в Южном окружном военном суде. По поводу Энвера Сейтосманова, мы знаем, что Энвер Сейтосманов был приговорен к 17 годам лишения свободы в колонии строгого режима. Зенітні ракетні системи та гради, бронетранспортери, протитанкові пушки «Рапіри», гаубиці та БТРи. Вулицями окупованої Керчі їздила військова техніка. Відео опублікувало видання «Керч-ФМ». На ньому видно, що поряд з військовою технікою їдуть автівки, автобуси, велосипеди та ходять люди. Будівельна техніка, трактори та розриті траншеї. Неподалік від окупованого Коктебелю, поруч з Карадакським заповідником, відновилося будівництво. Місцеві та активісти незадоволені. Розповідають, роботи проводяться незаконно, без жодних дозволів. Ну що, розрішили їм строїти? Ні, звісно, не заблокували. А що вони роють? Ну, як завжди у нас. Если нельзя, но очень хочется. Поехали за водой, увидели трактор, который копал траншеи под фундамент. И тут же сразу позвонили и сказали, давайте собираться. В окупованому Севастополі затоплені вулиці, підпірні стіни знесені водою. Відео виклали на YouTube-каналі «Політнавігатор ТВ». В дворах утворилися калюжі, які ускладнили проїзд центральними вулицями міста, а у парках розмило ґрунт. В Євпаторії пройшов град з шквальним вітром.
Замість Олени Зеленської – Віра Брежнєва. Турецька газета «Хурієт» переплутала фото дружини президента України і співачки. Про це написала Марина Воронцова на своїй сторінці у Фейсбук. Турецька газета використала фото з фільму, в якому Зеленський і Брежнєва грали подружжя. Пізніше фото змінили в інтернет-версії видання. Нагадаємо, минулої п'ятниці стало відомо, що дружина президента України Олена Зеленська захворіла на коронавірус. Наразі це всі новини. Далі дивіться тему дня. Більше інформації на нашій сторінці у Фейсбук. Гарного вечора та бережіть себе!